Тарифи на послуги з водопостачання та водовідведення поки що коригуватиме НКРЕКП. А от вартість послуг з теплопостачання в регіонах відтепер визначатиме місцева влада. Національна комісія прийняла рішення стосовно передачі всіх ліцензійних повноважень по теплопостачанню на місця. Тобто це і затвердження видача ліцензій, і затвердження тарифів. Профільне міністерство ще розробляє порядок формування тарифів, але відтепер вони у населених пунктах області будуть різними. Голови об'єднаних територіальних громад, на території яких є відповідні котельні, повинні розглянути тарифи і затвердити тарифи, і взяти на себе відповідальність за тарифоутворення. Від моменту прийняття цього рішення НКРЕКП не буде середнього тарифу по області. Тариф буде різний в кожному населеному пункті свій. Аналіз складових тарифоутворення – дуже серйозне питання і вимагає високої кваліфікації та знань. І це потребує підсилення управління економіки, акцентував Владислав Трошенко. Коли Облтеплокомуненерго затверджувало тарифи в НКРЕКП, 17 тисяч сторінок друкованих обґрунтувань, чомусь так, значить, вони реально розглядалися, ми поточно бачимо економіку цих підприємств. І ми можемо вже не прямо, а опосередковано контролювати тарифну політику через прибутковість або збитковість цих підприємств. Нагадаємо, середньозважений тариф на послуги з теплопостачання компанії «Обтеплокомуненерго», який діяв до цього часу, дозволяв підприємству компенсувати свої нерентабельні витрати за рахунок інших споживачів. Внесені зміни дозволять розраховувати реальну вартість послуг у кожному місті та селищі.